бути добрим, справедливим та милосердним. Саме цього навчають дітей на уроках християнської етики, розповідає вчителька Світлана Горбатюк. Діти приходять до школи з різних родин. Хтось у молодших класах добре молиться і розуміє науки, а інших це зовсім не цікавить. Важливо, аби те, що не завжди пояснюють рідні, діти отримували від педагогів у школі. Свій часом є такий, що вчить дітей, що сила переможе і з силою може здобути собі щось. Але Ісус ще щось інше, що любов'ю, милосердям, добротою це може зробити. І хочу, щоб ті діти маленькі, котрих ми тут навчаємо в школі, щоб вони ту доброту, ту милосердя тут черпали від нас, як від вчителів. Сьогодні уроки християнської етики є не у всіх тернопільських школах і переважно у молодших класах. Важливо, аби про християнське вчення розповідали усім школярам, а особливо старшокласникам, переконаний духовний провідник Володимир Демчук. Я б дуже хотів, щоб в місті Тернополі тема «Духовність» була надзвичайно популярна. Не тільки на рівні дискусій чи розмов, а на рівні практичного конкретного життя. А духовність в освітянській сфері тим більше, щоб була популярна. Нехай всі школи міста Тернополя пробують брати собі елементи або якісь такі стандарти чи акценти, які беруть собі школи християнського спрямування. А це тільки позитивні акценти і стандарти. Це людяне ставлення до учня, порядне ставлення один між одним, відповідальність. Рік християнської освіти в Тернополі оголосили у 2013 році не випадково, бо саме цьогоріч християни відзначають 1025-ту річницю хрещення України Руси. Продовж року освітяни спільно з духовенством планують проводити майстер-класи, семінари, тематичні духовні академії, присвячені різним темам, як от ювенальній юстиції, гендерній політиці, молодіжним субкультурам. Це семінари, це зустрічі, це співпраця з громадськістю і з батьківською громадськістю, це різні вчителі-предметники будуть на своїх уроках запроваджувати, втілювати, скажімо так, елементи християнського виховання. Це розроблена ціла програма дій, план заходів, які ми будемо виконувати. До завершення цього року впевнена, що ми будемо в тому напрямку працювати і на майбутнє.